Житлові будинки, школи, дитсадки та лікарні України до холодів готові. Майже на 100% заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Він заявив, що не встигли відремонтувати лише 90 будинків по всій країні. На підготовку до опалювального сезону з держбюджету витратили 12 мільярдів гривень. А от коли запустити котельні, вирішуватимуть на місцях. Якщо не буде вчасно подачі опалення, а у нас вчасна подача опалення визначається саме середньодобової температури, вона може бути нижча ще й до 15 жовтня. Я наголосив на тому, що в першу чергу голови адміністрації звернулися до прокуратури для того, щоб з'ясовувати, чому саме не вдалося вчасна якісна послуга.